сказали, що горить ваш магазин. Ми приїхали, побачили вибиті двері, вон каністр з бензином лежить. Такі подробиці розповідає власник зупинишного комплексу «Козача», що у селищі Сухополова по вулиці Чернігівській, 2. Журналістам телеканалу «Перелуки» Олексій Івахненко повідомив, що загорання сталося вночі 27 травня. Попередня версія підприємця – підпал. Ми вже робили заміри дверей, в магазині пробираємо і знайшли каністру з бензином. Тобто ви вважаєте, що це підпал? Ну, а якби не був не підпал, хто б ламав рулет і двері? Рулет же поломаний. Першими на місце події прибула відомча охоронна фірма, яка зреагувала на сигналізацію у магазині. Зі слів власника, охоронці перешкодили потраплянню повітря у магазин і викликали пожежників. Вони вже не мали права вскрити, а так вони приїхали, двері вибиті, рулет зламаний і горить, і палає костер. Вони прикрили двері, щоб не горіло, вони притушили вогонь, і воно пішло задимлення, і потім вже приїхала пожарка і дотушила. До пункту зв'язку Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу приблизно о пів на четверту ночі. Було встановлено, що найпершими на місце пожежі приїхала відомча охоронна фірма, так як там була охоронна сигналізація. Потім вони вже викликали рятувальників. По прибуттю було встановлено, що в цьому безпосередньому магазині були зламані жалюзі, які були встановлені на дверях, та розбите вікно. Також було пошкоджено внутрішнє облицювання стін, торгівельне обладнання, а саме 8 холодильників, і товарний асортимент магазину. Рятувальниками було встановлено, що пожежа почалась із підлоги. І так, як там були видно сліди взлому магазину, всі кошти, які були там, які люди наторгували, не тронуті, ймовірною причиною ми встановлюємо, що це підпал. Повідомлення про загоряння продовольчого магазину надійшло і до поліції. Наразі правоохоронцями Прилуцького районного відділу поліції проводяться слідчі дії.